У квітні цього року очільники від МОЗ презентували єдину електронну систему охорони здоров'я «Е-Хелс». Вона передусім має полегшити життя пацієнтам, оскільки передбачає запис на прийом до лікаря без багатогодинного очікування черги, просто в режимі онлайн. На цей момент основне завдання «Е-Хелс» – реєстрація лікарів первинної ланки, сімейні лікарі, терапевти, педіатри, медичних установ та пацієнтів. Для пацієнтів це можливість записуватися на прийом до лікаря, не виходячи з дому. У них є можливість самостійно зареєструватися. Коли вони зареєструються, то це пришвидшить підписання декларації з лікарем. Для лікаря це можливість вести прийом в електронному вигляді. Буде збиратися вся необхідна інформація. Уже не треба буде вносити все на паперові носії. В Україні вже більшість областей активно нею користуються. А на Закарпатті Мукачівський район став першим, де почали навчати лікарів та реєстраторів медичних закладів району працювати з цією системою. Навчання проводимо щоденно на протязі зараз 3 неділі. Кожні 2 години по 9 людей проходить відповідне навчання. Причому навчання лікарів відрізнятися буде від навчання реєстраторів. І після завершення навчання у нас в адміністрації поїдуть на місця підключати комп'ютери до системи Хелсі. Представники компанії Хелсі кажуть, за допомогою цієї системи вдасться уникнути довжелезних черг у медичних установах. Окрім цього ж, можна просто онлайн обрати медичний заклад та лікаря, прийти до лікарні і підписати із лікарем так званий договір про медичне обслуговування – декларацію. Медик реєструє цю декларацію в системі «Е-Хелс», і з цього моменту пацієнт може отримувати безкоштовні медичні послуги, у які входитиме надання первинної допомоги та 20 аналізів і обстежень. Виконання це йде одного із пунктів договору з Національною агенцією здоров'я, з якою ми заключили договір з 1 жовтня 2018 року. На сьогоднішній день ті кількість громадян, які задекларовані у Мукачівському районі, це один із кращих показників області. Це 60 тисяч населення, 60%. Медичні працівники теж бачать у запровадженні електронної системи тільки плюси. Це спростить роботу як фельдшерів, так і лікарів. Вчать, як правильно записати пацієнта на прийом, як правильно зробити електронну картку на пацієнта. Консультант компанії «Хелсі» розповіла про процес навчання, яке триватиме для працівників медустанов Мукачівщини протягом 3 тижнів. Починаємо ми з того, що проводимо тестування. Ми маємо знати, який рівень у реєстратора або у лікаря, саме рівень користування комп'ютером. Потім ми складаємо групи за цим рівнем. І проводимо навчання. У нас є спеціальна навчальна версія нашого сайту, де вони можуть навчитися там робити помилки і навчатись навіть на своїх помилках. Навчання проходять 84 медпрацівника, із них 27 – медичний персонал реєстраторів. Інші усі – лікарі, сімейні, педіатри та терапевти.